Українці, українки, ворог розпочав цей день зі свідомого, абсолютно прорахованого вбивства українців в Запоріжжі, ракетний удар по цивільній автоколоні, станом на цей час 30 загиблих, майже 100 поранених, травмованих. Російські військові знали, куди влучать їхні ракети, це зробили нелюди. Від першого до останнього, від того, хто дав цей наказ, і до усіх, хто цей наказ виконав. Вони відповідатимуть обов'язково перед законом і перед людьми. Людьми. Саме тому ми впевнені у нашій перемозі. Саме тому ми перебрали ініціативу у війні. Саме тому ми зараз досягаємо відчутних результатів на полі битви. І це дуже важливо. Вітаю героїв. Бо ми залишаємось людьми і отримаємо підтримку від людей, від усіх людей світу, від кожного і від кожної, хто відчуває біль, коли дізнається про свідоме вбивство ні в чому невинних людей. В Москві сьогодні відбувся якийсь там черговий, чесно кажучи, фарс. Щось там відзначали, щось там скандували, співали на площі, говорили про Запоріжжя, коли вони самі ж у Запоріжжі влаштували таке. Нелюди. Нелюди. Вічна пам'ять усім загиблим від російських терактів. Україна сьогодні ухвалила рішення на свій захист. Всі вони будуть реалізовані. Рішення Ради національної безпеки і оборони України і ставки. Я вже детально прозвітував сьогодні в день про нашу заявку на вступ у НАТО за пришвидшеною процедурою та про очевидну готовність України до переговорів з Російською Федерацією, але вже з іншим президентом Росії, який розумітиме, що реально відбувається. Зараз ще хочу додати дещо про рішення РНБО щодо санкцій проти російських фізичних та юридичних осіб. Там великий, дійсно великий перелік, доволі гучні прізвища. Але все ж ми орієнтуємось не на гучність, а на те, щоб реально демонтувати російський вплив і при цьому вплинути на стан речей в самій Російській Федерації. Тож, вводяться обмеження проти кількох тисяч суб'єктів. Синхронізуються санкції України і наших партнерів. Вводяться нові санкції проти ключових персоналів, проти значущих російських підприємств. Звичайно, санкції будуть застосовані і до тих громадян інших держав, які взяли участь в російському фарсі на окупованій території нашої держави. Псевдореферендуми – це елементи агресії проти суверенної держави. І кожен, хто причетний до організації чи проведення цього фарсу, буде притягнутий до відповідальності. Сьогодні я говорив з прем'єр-міністрами Японії та Данії. Звичайно, вони засудили чергові російські кроки до ескалації. Я дякую їм за підтримку. Дякую всім лідерам держав, партнерам, всім політичним, громадським діячам світу, які вже доволі оперативно висловились на захист України і міжнародного права. Я хочу подякувати особисто президенту Сполучених Штатів Байдену, Конгресу, нашим друзям в Європі і усім, хто вже посилює санкції проти Росії і вже робить потужні кроки для збільшення оборонної та фінансової підтримки України. Ми маємо звільнити всю нашу землю. І це буде найкращий доказ того, що міжнародне право і людські цінності не зламати жодній державі терористу. І навіть такій знахабнілій, як Росії. Ми маємо суттєві результати на сході нашої країни. Про це вже достатньо публічної інформації. Всі чули, що відбувається в Лимані, Донецької області. Це кроки, які значать для нас дуже багато. Я дякую усім нашим бійцям за реалізацію цього елементу нашого оборонного задуму. Це дуже важливо. Особливо хочу сьогодні відзначити бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади і 54-ї окремої механізованої бригади за незмінну хоробрість, за героїзм на Сіверському та Бахмутському напрямках. А також нашим військовослужбовцям 214-го окремого стрілецького батальйону, сил спеціальних операцій і 103-ї окремої бригади територіальної оборони за звільнення Ямполя. Дякую
і підрозділам нашої розвідки ГУРМО, а також Служби безпеки України. Шлях нашої держави складний, шлях зрозумілий. Це шлях незалежності, територіальної цілісності, інтеграції з цивілізованим світом і соціального розвитку. Шлях нашого ворога також абсолютно зрозумілий. Поразка, ганьба і засудження. І ще одне. Щороку, в останній день вересня, Україна відзначає День усиновлення. І це, мені здається, важливий день. Це день особливої шани до тих, чиї серця достатньо великі, щоб дати родинне тепло дітям, які залишились без батьківського піклування. Я дякую сьогодні усім таким українцям, усім таким українкам. Я мрію, що ми прийдемо до такого результату, коли кожна дитинка України відчуватиме родинне тепло, якими б не були обставини життя. Вічна слава нашому прекрасному народу. Вічна слава кожному і кожній, хто бореться за Україну. Працюємо заради одного – перемоги. Слава Україні!